Диверсант, який на початку квітня у столиці закладав вибухівку під автомобіль українського розвідника, живий і нині під арештом. Несподіване воскресіння підривника було частиною спецоперації СБУ. І завдяки такій утаємниченості, кажуть, вдалося викрити цілу групу професійно підготовлених російських диверсантів. Серія підривів автівок українських розвідників, що трапилося останнім часом, твердять у Службі безпеки, справа їхніх рук. 88-го року народження, так? Так. Уроженець з міста Москви? Так. У тяжкому стані, в лікарні, але живий. І по відеозв'язку свідчить у суді. Це Олексій Комаричев, російський диверсант, що 2 тижні тому в Києві намагався підірвати авто співробітника військової розвідки України. Тоді замах провалився, вибухівка спрацювала передчасно і розірвалася мало не в руках диверсанта. У СБУ тоді заявили, диверсант загинув у лікарні. Сьогодні ж голова Служби безпеки повідомляє, публічна смерть Комаричева була частиною спецоперації. Службою безпеки України припинено діяльність на території нашої держави диверсійно-розвідувальної терористичної групи спецслужб Російської Федерації у складі 7 осіб. Олексій Комаричев був безпосереднім виконавцем замаху на співробітника військової розвідки в Києві. Працював він у парі з таким собі Тимуром Дзортовим, громадянином Росії, який на допиті зізнався, що співпрацює з російськими спецслужбами. З 2016 року це на території України обидва потрапили під чужими прізвищами за фальшивими паспортами. Документи на гражданина Киргизії, фотографія на паспорті моя, ну я не гражданин Киргизії, а гражданин Росії. Документи були використані для оперативного прикриття. Як заявляють у СБУ, російським диверсантам мав допомагати українець, житель Донецька Олег Шутов. І саме ця особа виявляється безпосередньо причетна до ще одного гучного теракту проти українських спецслужбовців. Саме ця особа 26 червня 2017 року заклала вибуховий пристрій під автомобіль українського генерала розвідки Максима Шаповала. 38-річного полковника розвідки Максима Шаповала підірвали в службовому мерседесі в столиці в червні 2017-го. На цьому відео видно, як Шутов із пакунком прямує до машини розвідника на паркінгу перед вибухом. І ще одне вбивство українського СБУ-вця за схожим сценарієм. Наприкінці березня 2017-го у Маріуполі підірвали авто полковника СБУ Олександра Харабарюша. Тоді правоохоронці затримали жінку-кілера, яка зізналась у злочині. Нині в СБУ заявляють, усі ці 3 злочини проти українських розвідників здійснила 1 диверсійна група. На різних етапах до планування і керування долучалися ще кілька громадян Російської Федерації. А справжній організатор цих убивств і замаху, як встановило слідство, генерал-лейтенант ФСБ Росії Дмитро Мінаєв. Юлія Таркановська, Олена Гущик, Спецкор, 2+2.